атмосферою природи. Він дуже багато подорожує. Подорожує цілим світом і вбирає в себе ці прекрасні картини, які є, починаючи від Юти в Штатах, від Японії. Зрештою, його навіть Гагаку про себе говорить, що він вникає в тієї найлипші пласти культури Японії. Він намагається оволодіти музичними інструментами найрізноманітнішими, втілювати ті музичні інструменти в своїй творчості. Зокрема, на нього величезне враження справив індонезійський гамелан з острова Балі. Це особливий тип оркестру, який, власне, він і використав в своїй симфонії Турангаліла. Олів'є Месіан ту симфонію Турангаліла він розпочав з нагоди замовлення, яке отримав від Бостонської філармонії. Власне кажучи, симфонія Турангаліла – це є той епіцентр симфонічного мислення Олів'є Месіана, в якому зосередилися. З одного боку, це поема любові, з іншого – це є такий своєрідний продовження Трістана Ріхарда Вагнера. Це є нове слово в серіалізмі, через те, що тотальний серіалізм, який використовує Олів'є Месіан, мається на увазі, жоден з елементів не має права повторитися, поки не пройшли всі інші. І таким чином це є проповідування своєрідного демократизму. Кожен має бути рівний. І ця рівність проявляється, власне, в музичній мові Олів'є Месіана. Більше того, він використовує дуже часто і дуже вдало ладовість, власне, східної музики. Таким чином, творячи місток між музикою Заходу і Сходу, він створив симфонію Турангаліла, яка була виконана в Бостоні в супроводі, оркестром керував на той час Леонард Бернстайн. Так, от ми зараз бачимо, власне, оркестр філармонії Бостонської і Леонарда Бернстайна. На фільмі «Дека» була зафіксована ця симфонія, зрештою вона мала своє продовження. В багатьох філармоніях світу вона виконувалася і кажуть, що далі зараз продовжує виконуватися. Олів'є Месіан мав своє пристанище. Під час тих подорожей він, звичайно ж, прагнув завжди додому. А його дім – це було Дофіне. Дофіне – це така область в Альпах, де фактично біля Гренобля, де так ми їдемо на відпочинок в Карпати, так само Олів'є Месіан їхав це Дофіне. Там він писав свою музику, там він черпав натхнення, те все, що він зібрав під час подорожей зі світу, він там фіксував. І зрештою продовжував знову ж таки свої походи в ліс за голосами птахів. Це було його одне з улюблених занять. Ми зараз послухаємо, як же ж це відбувалося насправді. Є дуже цікаві зафіксовані фрагменти, коли разом зі своєю дружиною, другою дружиною Іван Дальон, Олів'є Месіан творив музику. Пінгер, il éclate tout d'un coup brusquement. La seconde strophe, ce sont des batteries sur deux sons très célèbres. Tico, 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 tico. Ensuite, dans le grave, un timbre mêlé clavecin et gong qui fait tchou, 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 tchou. Voici le râle de Genet. C'est étrange ce rythme iambique, brève, longue, que l'on entend dans les hautes herbes de la prairie. C'est lui, il fait...
des notes à l'été qui se terminent par un torpedo victorieux. La Maurice. Et enfin, des sons lents, lunaires, lointains, on paraît que ça vient d'une autre planète et que l'oiseau est parti bien, bien loin ailleurs. Et puis tout d'un coup, il est là et il y a une phrase formidable et très rapide pour finir et très forte. Таким чином, власне, зафіксоване було це, щоб почути в лісі. Те, спочатку він сам наслідує, як ви бачите, наслідує ту пташку, це в нього прекрасно виходить, прекрасні акторські здібності і, власне кажучи, вміння перетворити те, що він почув від пташки, перетворити на музику. Цим він скористався, створивши величезне полотно, яке він назвав «Каталог птахів». Власне, це той другий шлях, яким він пішов, поруч з зверненням до Господа, поруч з органом, який в нього відволікав його від людського, і зрештою дав можливість спілкування напряму з Господом, також з природою, спілкування через пташок. Каталог птахів, який складається з 7 книг і 13 номерів, має кожен свою пташку, яка зображена, власне, Олів'є Месіаном в надзвичайно яскравий спосіб. Ми зараз послухаємо одну з цих п'єс Олів'є Месіана, це буде «Жаль». Це фортепіано Меланія Макаревича.